Цього року гаслом «Ночі музеїв» є «Палац відкрито на реставрацію». Так, саме не закрито, а відкрито, тому що цього разу ми вперше поведемо наших гостей, наших відвідувачів на екскурсію у сам палац Синявських-Чарторийських. Коли будуть на Меджибіж опускатися сутінки, ми знову побачимо чудову імпрезу «Історію кохання Меджибіжської фортеці». Учасники студії «Хранітелі наслідія» покажуть свої показові бої. Лицарі, дами оживуть у їх виконанні і у лицарській вежі, і на сцені, і у всій фортеці.